потянулась, потянулась. Вот и Катенька проснулась, потянулась, улыбнулась. Только мама не видать, надо маму поискать. Ось ялиночка натию, та прикрашина красиво вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись, у горі засяяли ліхтари. Поспішають ці звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселити і танцювати. Ми возьмі нашої ялинки, заспіваємо пісню дзвін. Алло. Здивуємо, побачимо. Зараз, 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 я дам хазяйку.